Так, хорошо, пошло это. Видим. Нам дорога хорошая, видим. А ти там в тому ларьку був? В плоски буде. Діма, ну що ж ти ноги не побрив? На шосе катку приїхав. З волохатими ногами. О, мені здається, що ти ще їх спеціально отростив. Ще не завівку там зробив якусь. Ти зимодрощу. Так, Діма. А скажіть, а це завівку робити, я не знаю, це там крісло якесь спеціальне, треба, щоб ноги не позадали. Ну так, там якось сів так на розкарячечку. Порядок катает? Да. Крути, крути. Да, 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 ну очередь. Ну что?